Доброго дня. Здравствуйте. Ви продаєте коровку, так? Так, продаю коровку. Чого продаєте коровку? А от не дотації від держави, ніякої його. Нема підтримки. Давайте чого? Підійдемо ближче. Як звати корівку вашу? Привет, чорна. Чорна. Привіт, чорна, привіт. Продаєте, тому що немає дотації від держави. Так, немає дотації від держави, тяжко тримати. Тяжко тримати. Немає ціни на молоко, правильно? Немає ніякої підтримки. І ціни нема, на молоко немає. Нема підтримки, щоб я був заохочений по тому, щоб цього. Як вас звати? Анатолій Васильович Стрілецький, фамілія. Анатолій Васильович, от я того і добиваюся, щоб були дотації, щоб ви отримували на корову хоча б 5 тисяч гривень на рік, для того, щоб не продавали свою корову, щоб вона вас годувала. Щоб була дотація, щоб заборонити пальмову олію, щоб молоко натуральне якісне було. І щоб через дешеву ціну на молоко ви не продавали корову, а щоб вона годувала. Скільки років вона у вас була? 15 років. От Анатолій Васильович 15 років тримав корову, а сьогодні через те, що корова не має рентабельності, немає ціни на молоко, немає можливості годувати, він вимушений свою любиму корову продавати, тому що вона його не годує. І от таких, як Анатолій Васильович, дай вам Бог здоров'я, мільйони українських селян. І скоро наші діти українську корову будуть бачити тільки в музеї чи на картинці. Наше завдання, щоб в кожному сільському дворі була корова. Для цього ми пропонуємо дотації на корову, щоб ви отримували підтримку від держави, щоб мінімальна ціна на молоко була, щоб ви могли купити і жом, і ветеринарну допомогу надати. І головне, щоб була продаж молока, щоб продавали не хімію, не пальмолію, а молоко натуральне. Молоко, і щоб заводи приймали молоко. Так. 15 років у нас з вами. Давайте привітаємося скоро.